Кандидатури міністрів нового уряду узгоджують сьогодні з активістами. Депутати консультуватимуться з Радою Майдану щодо складу Кабміну, бо вже завтра за нього народні обранці мають проголосувати в сесійній залі. Подробиці дізнаємось у кореспондентки Сабиті Оксани Муляр. Вона на зв'язку зі студією. Оксано, які прізвища лунають і як на них реагують пересічні українці? Вітаю, Олено. Прізвище мали назвати на консультації в Верховній Раді з депутатами і активістами Майдану, власне, те, що називається Рада Майдану. Але це засідання перенесли на 14-ту годину, тому будемо чекати до того часу, аби знати точні прізвища. Але зараз на Майдані є, уже ходить список потенційних кандидатів. Їх оголосили після вчорашньої консультації Ради Майдану з депутатами. Єдине, що можемо говорити про те, що, в принципі, основний список тих людей, яких пропонують призначити на ключові посади в уряді, влаштовують представників Майдану. У них була основні вимоги, аби ці люди не були причетні до адміністрації президента Януковича, не працювали в адміністрації, і також не були в органах виконавчої влади при Януковичеві, а так також вимагали, аби частина крісел основних ключових посад була роздана представникам власне Майдану. І зараз ми маємо, можу оголосити вам основний ряд посад, яким задоволені насправді тут зараз на Майдані. Ось вони: Міністерство сім'ї, молоді та спорту — Дмитро Булатов, МОЗ, Міністерство охорони здоров'я — Ольга Богомолець, Корупційне бюро — Тетяна Чорновол, і Міністерство культури — Євген Нищук, власне, голос Майдану. Є суперечки з приводу кандидатур на посаду прем'єр-міністра. Те, що ми чуємо на Майдані, обговорюють посаду для Петра Порошенка і Арсенія Яценюка. Звісно, тут зі сцени намагаються людей заспокоїти, пояснити, що це буде уряд технічний, і називають цих людей політичними камікадзе, що вони далі, оскільки складна дуже ситуація в країні, вони далі не зможуть розгортати свою політичну діяльність. Але ось давайте послухаємо, що люди кажуть про ці кандидатури прем'єр-міністра і які б вони могли самі запропонувати. Я думаю, что Яценюк, потому что он тоже очень вываженный такой, грамотный. Всех три богатыря рвались на сцену. Порошенко люди заставили выйти на сцену. Мы хотели бы кандидатуру из Майдану. З Майдану. Я б хотіла б самого лично із правого сектора. Яроша, Яценюк уже підійшов. Порошенку теж на 50% довіряємо. Висловити свою думку тим, хто, власне, приймає рішення, можна буде, люди зможуть о 19:00. До них вийдуть представники Ради Майдану і депутати, аби узгодити з ними ті кандидатури, які погодять з Радою Майдану в 16:00. І зараз в ці хвилини також проходить Рада Євромайданів України. Там працюють 36 делегатів. Наразі у них є прийнята одна резолюція. Вони в першу чергу заклопотані тією складною ситуацію, яка зараз в регіонах, і вони пропонують політичним партіям припинити будь-які заяви, які можуть розколоти Україну, терміново призначити губернаторів областей, а також між собою домовляються, як влаштувати масштабну акцію, яка могла б всі регіони об'єднати. Олено. Дякую, Оксана Муляр, про обговорення можливих кандидатур міністрів та Раду Євромайданів.